Гвинейська лісна кішка – це нащадок диких лісових котів, які блукали в давні часи по непрохідних лісах Норвегії. Вони були відважні та витривалі тварини. Але зараз ця кішка відрізняється від своїх пращурів. Сучасні норвезькі лісові коти дуже компанійські і доброзичливі, обожнюють суспільство людей і безмежно віддані своєму господареві. При цьому вони досить незалежні і самодостатні. Норвежцям абсолютно не властива агресивність, тому вони чудово уживаються з іншими чотирилапими домочадцями і ладнають з дітьми. Звичайно, якщо вони не переходять меж дозволеного і не намагаються погладити кота проти шерсті.